Ліза Василенко, знаєш, що це? Да. Вона в один момент, коли почалась війна, завела OnlyFans і, як я знаю, всі гроші, які заробляла звідти, донатила на ЗСУ. Яке у тебе відношення до неї і взагалі до того, до такого її поступка? Ліза Василенко, це та дівчинка, яка жила в Москві, да, і вона казала, що вона не хоче повертатися в Україну, щось типу да, такого. Що це колхоз. І я не вірю, якщо чесно, в те, що вона всі гроші донатила на ЗСУ. Думаєш, просто фейк? Думаю, це якийсь типу вброс. Ні, ну може якусь частину, але точно не всі гроші, це якісь.